Посічений скалками фасад, зашиті фанерами вікна та поламана огорожа. Так виглядає розбомблений рашистами театр у Миколаєві за 3 тижні після прильоту. Тоді ракета С-300 поцілила прямісінько у літній дворик. Вибухові хвили зачепили основну будівлю, яка є пам'яткою архітектури. А це основна зала та велика сцена Миколаївського академічного художнього драматичного театру. Нетипова суцільна тиша та спокій. Крісла накриті білими простирадлами, а лоджії та партери зачинені на замок. За понад 100-річну історію існування театру, де акторське життя вирувало наповну, овацій тут не чули вже 7 місяців. Все буде на краще, тому що ми ніколи не теряємо надії. Ніколи. Бо надія – це для нас найголовне. Так, з оптимізмом дивиться у майбутнє машиніст сцени Михайло Білоусов. Чоловік ділиться, щороку театр відвідувало до 80 тисяч осіб. Діяло 3 сценічні майданчики. Змінилося, дуже змінилося, бо сцена працює лише одна і та в укритті. Ну, праці додавалося. Працюємо, але стало не так, як раніше. Раніше було краще. Працювало 3 сцени, глядач йшов. Зараз глядача мало, тому що війна. Частина колективу евакуювалися, частина стала на захист кордонів і ті, хто залишився у фронтовому Миколаєві. Втім, колектив театру не опустив рук та знайшов вихід із ситуації, як залучити глядача до мистецтва. Це сцена в укритті, яку ми спеціально відкрили за допомогою фінансової підтримки House of Europe My Art громадських організацій. Але це безпечне місце, щоб не спускатися на повітряну тривогу, а вже знаходитись в укритті на нашій сцені. Театральну сцену облаштували прямісінько в укритті. Привели до ладу кімнати, знесли донизу світло та музичне обладнання, а також поставили стільці. Прем'єру моновистави присвятили Дню захисників та захисниць України. Сьогодні ми будемо грати для наших миколаївчан, для того ще раз нагадати, що ми не переможні, ми не зламна нація, наші захисники і захисниці переможуть. Дай Боже всім здоров'я, підтримки Пресвятої Богородиці і обов'язково, щоб наші захисники і захисниці тримали оборону нашої країни. В імпровізованій гримерні до прем'єри готується акторка Марина Васильєва. У моновиставі проста українська скіфська баба. Вона покаже усі перипетії тяжкої, проте незламної жіночої долі. Жінка, яка сьогодні з'явиться на сцені перед глядачами, це та жінка, на яку треба рівнятися. Жінка-патріотка, жінка сильна духовно і, ну, можливо, фізично не така сильна, як просто жінка, так? Але вона настільки сильна духом. Марина родом з Донбасу, грала у Луганському театрі, тож для неї ця роль дуже близька. То для мене ця тема дуже болісна і дуже хвилююча, це по-перше. По-друге, зараз війна і зараз ми тут переживаємо дуже скрутні часи, і тим більше жінки. І ми тут знаходимо собі точку опори, і у кожного тут своя точка опори. Про ту точку опори, яку варто знайти у житті у скрутний момент, і також говориться у нашій виставі. Готується колектив театру і до зими. Підтримують миколаївських артистів колеги по сцені з інших областей. Ми готуємося до опалювального сезону, до зимового періоду, і театр потребує додаткових коштів, самоутеплення, саме забезпечення життєдіяльності нашого закладу. Але я дуже вдячний і Рівненському театру Петрів директор, які зібрали 10-го після жахіття, яке відбулося в нашому місті, в нашій країні, і в Рівному, і в Києві були перельоти. Але вони зібралися, вони розуміють, що зараз ми переживаємо, єдність, і це дорого коштує. На місцях необхідну допомогу надає військова адміністрація. Це в першу чергу наші заклади, це наші люди, які залишились в місті Миколаєві для того, щоб дарувати людям радість, щоб підтримувати. Знаєте, я кажу, що мистецтво, воно допомагає нам пережити ці складні часи, воно лікує нас. І тому не допомагати, ну це було б взагалі неприпустимо для нас, звичайно. Завдяки, звичайно, нашому начальнику обласної військової адміністрації Віталію Кіму, структурних підрозділів, з якими ми плідно співпрацюємо, ми робимо все, що можливе. Ми допомагаємо будівельним матеріалам і підтримкою своєю, і якимись офіційними документами. Ну, тобто всім, чим ми можемо, ми допомагаємо. І так і будемо продовжувати. Найближчим часом актори планують провести благодійні вистави на виїзді. Серед перших відвідин – шелтери для переселенців з Херсонщини. Наталя Грудова, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для Є Новин.